27 лютого головне управління розвідки Міноборони України заявило у районі Гостомеля під Києвом українські військові розгромили спецпідрозділ Розгвардії Чечні, ліквідувавши зокрема генерала Магомеда Тушаєва, командира 141-го моторизованого полку Розгвардії Чечні. Це підтвердив взятий у полон боєць цього підрозділу. Після того бійці спецпідрозділу СБУ Альфа і військові нацгвардії України почали зачищати залишки угруповання кадирівців. Ще одного російського генерала ліквідували під Маріуполем. Інформація про це з'явилась ще 1 березня на твіттер-аккаунті користувача з іменем Андрій Терєхов. Однак лише 4 березня новина набула розголосу. Йдеться про загибель генерал-майора Андрія Суховецького, 1974 року народження. В листопаді 2021 року його призначили заступником командувача 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу збройних сил Росії. До цього він був командиром 7-ї десантно-штурмової дивізії збройних сил Росії. 7 березня з'явилася інформація, що українські військові ліквідували під Харковом російського генерал-майора Віталія Гарасимова. Про це тоді повідомило головне управління розвідки Міноборони України. Віталій Гарасимов був начальником штабу і першим заступником командувача 41-ї армії центрального військового округу Росії. За даними гур Міноборони України, він брав участь у другій чеченській війні, воєнних діях в Сирії, а також в окупації Кримського півострова. 11 березня стало відомо, українські захисники ліквідували командувача 29-ї армії східно округу РФ Андрія Колеснікова. Про це у своєму телеграм-каналі тоді повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. 15 березня стало відомо, що українські військові з полку Азов ліквідували генерал-майора РФ, командира 150-ї мотострілецької дивізії Олега Мітяєва. Генерал брав участь у військовій агресії РФ проти України ще з 2015 року. Тоді він у званні полковника був командиром першої окремої мотострілецької бригади, що діяла на Донбасі в Кальмівському і Старобешівському районах Донецької області. Як комбриг під прикриттям так званої ДНР, він називався Полковник Дигало Варава Микола Миколаєвич 2018 року. Ко був ідентифікований контррозвідкою СБУ. 19 березня в Генштабі ЗСУ повідомили українські військові ліквідували командувача 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Росії генерал-лейтенанта Андрія Мордвічева. За даними ЗМІ, генерал лейтенанта знищили на вже культовому аеродромі в Чорнобаївці. 25 березня в генштабі ЗСУ підтвердили ліквідацію командувача 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу збройних сил Росії генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Яків Рязанцев командував 49-ю загальновійськовою армією серпня 2020 року. До цього був командувачем іншої 41-ї загальновійськової армії, брав участь у бойових діях на території Сирії. 16 квітня стало відомо, українські військові ліквідували ще одного російського генерала. Мова йде про заступника командувача 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу збройних сил Росії, генерал-майора Володимира Фролова. Спершу про це повідомили українські змі. Після чого цей факт визнали в прес-службі адміністрації губернатора Санкт-Петербурга, який особисто відвідав похорон воєнного злочинця.